Початку реставраційних робіт на Невицькому замку передували археологічні дослідження. Згідно з проєктом, розкопки мали пройти у внутрішньому приміщенні центральної вежі фортеці. І у жовтні 2020 року роботи стартували. Несподівано для нас, ми розкопали там підвальне приміщення глибиною до 4 метрів. От, судячи по конструкціям стін цього підвалу, помітно, що там були дерев'яні конструкції, наприклад, якісь полиці стелажі чи сходи для, на стелажах для зберігання припасів. І виявили ряд археологічних артефактів. Це є у нас декілька наконечників арбалетних стріл є, а також у нас є величезна кількість кахлів від печі кахельної. Наразі це все знаходиться в лабораторії археологічного музею у ЖНУ. Деякі кахлі збережені, деякі доводиться відновлювати. Форми найрізноманітніші, але за слідами диму відразу видно, що це частинки печі. Ну, це кахлі, які виявлені при археологічних дослідженнях центральної башти Невицького замку. Ці кахлі датуються першої половини 17 століття. Вони є різної форми. Тут переважно представники цибулеподібної форми. Це, з них мурувалася кахельна піч. Отак рядами їх муровували, отак, якщо ми собі представимо, до ребра. От, а внутрішня частина така пола, тут бачимо таке закопчення, що це була внутрішня частина кахельної печі. А ця сторона віддавала тепло. От. З цієї кахельної печі ще є отакої форми, мископодібної. Бачимо, теж вона зроблена на гончарному колі, потім верхівка так оформлена в квадрат. Так само. Досі вона вмуровувалася, це була зовнішня частина. Разом з тим, встановити, де саме на території Невицького замку була встановлена ця піч, поки не вдається. Так, знайшли ці фрагменти при розкопках внутрішнього приміщення центральної вежі. Але не факт, що слугувала вона для обігріву саме там. Ці кахлі, судячи стратиграфії і знахідками поряд, це було порушений культурний шар, там і було ще виявлялося сміття 20-го століття. І, до речі, ми виявили перекопи ще 2000-х років, чорними археологами є перекопи. От, і це кахлі були складені, скоріш всього, реставраторами в 60-х років на кучу, потім засипано будівельне сміття, тому воно все це потрощене. От. Питання, де вони виявили ці кахлі? Ну, однозначно, на території Невицького замку, а чи вони були знаходились в центральній башні, це дискусійне це питання. У будь-якому разі є надія на подальші археологічні дослідження в Невицькому замку, адже реставраційні роботи тут тривають. І є великі сподівання на ще масштабніші проекти. Ми мріяли і досі мріємо про масштабну реставрацію Невицького замку, вона тут можлива. Це процес має багато етапів. На кожному етапі це величезні кошти, але їх не треба боятися. Саме головне – перспектива, обраний шлях, саме головне – концепція замку в майбутньому. Більше про хід реставраційних робіт у Невицькому замку та про причини, чому грошей на масштабніший проєкт можна не дочекатись, розкажемо у програмі «7 днів».